На одній із територій біля річки Прут невідомі самовільно зробили дорогу, якою вивозять гравій. Рух вантажівок цим шляхом руйнує ділянку, на якій прокладено водогони та встановлені електроопори. У ситуації розбиралися наші журналісти. Кожного дня от їдуть оці великі 40-тонні, 60-тонні возять. Машин не можу посчитати, бо як від 6-ї години починають їхати, то так якби тут, я знаю, якийсь цей був трек якийсь, що вони тут сорівнуються, чи що, гудять і возять. А тут же береться, він обвалиться, це гребля нам, і ми що тоді будемо тут робити? Не можемо тут інакше, це мусить закрити цю дорогу. Жителі кажуть, цю дорогу невідомі проклали самовільно, тому з проблемою звернулися до депутатів міської ради. Це самочинно зроблена, скажімо, комерційна жилка для того, щоб нищити трубопровід, нищити будинки, які знаходяться в верхній заплаві річки, і нищити асфальт. На прибережних захисних смугах, окрім будівництва гідротехнічних споруд, інші види будівництва, в тому числі автомобільних доріг, заборонено. Чітко. Якщо це є під'їзний шлях, то він є під'їзний шлях для водогону. На цій ділянці встановлені опори електромереж, прокладені трубопроводи. Комунікації ледве витримали повінь 2008, 10 та 20 років. Проте навантаження від машин, що вивозять гравій, можуть взагалі їх зруйнувати. За словами спеціалістів, тут є відрізки, котрі вже зараз потребують капітального ремонту. Адже у разі чергового паводку наслідки можуть бути непередбачувані. Саме це ділянка, де найбільше просідання берегоукріплення відбувається. Тобто що ця ділянка на протязі орієнтовно десь метрів 70, вона знаходиться в аварійному стані. Начальник патрульної поліції каже, що готові спільно з управлінням Національної поліції працювати на даній території, аби не допускати руху незаконною дорогою. Зараз, як бачимо, що після того, коли виїхали сюди всі спільно, рух транспорту зупинився абсолютно весь. Ми також, і я в тому числі, мали можливість спостерігати, коли транспортний засіб, заздалегідь не доїхавши до поста поліції, розвернувся і повернувся назад. Ми будемо і надалі відпрацьовувати спільно з головним управлінням Національної поліції, відпрацьовувати дану територію, щоб не допускати порушення закону. Керівництво кар'єру пояснює, змушені їхати так званою запасною дорогою, оскільки місцеві жителі закрили проїзд основною, навіть встановили там шлагбауми. Для виїзду транспорту невідомі нам особи, які писалися активістами, перекрили дороги для виїзду нашого транспорту на шляхи загальнодержавні, да, то саме, і встановили якісь шлагбауми, які нам ограничують в'їзд. Однак правоохоронці кажуть, якщо хтось перекрив основну дорогу шлагбаумом, про це потрібно було повідомити в поліцію, а не шукати так званих запасних шляхів. Наразі ситуацію під контроль взяли депутати міської ради та правоохоронці. Роман Сидор, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.